Мене звати Митрофаненко Юрій. Митрофаненко Юрій Станіславович. Я проживаю у місті Кропивницький. Я є кандидатом історичних наук і себе позиціоную ще як мандрівний історик. Територія моїх мандрів від Варшави до Попасної, включно Слов'янськом, Краматорськом, Лисичанськом, Сєвєродонецьком, Старобільськом, Сватовим, Маріуполем. Крім того, тобто я не є кабінетним істориком і активним громадським діячем, популяризатором теми української революції, української національної ідеї. Ми з побратимами встановлюємо пам'ятники і відновлюємо пам'ять в Україні про події української революції. Ця тема, українська атаманщина, це якраз одна з дуже важливих складових частинок нашої української революції, про яку писали не тільки історики, а й, зокрема, священники. Митрополит Андрій Шептицький згадує у своєму посланні до вірян термін «Росатаманщина». І чому я написав цю книгу? Мене з дитинства, моя бабуся розповідала мені, до речі, я від неї вперше дізнався про Голодомор 32-33 років. Я дізнався від неї про зустріч Махна і Григорєва, двох повстанських ватажків. Це було на території нашої Кіровоградської області, село Сентово, колишня Родніковка. І, точніше, колишня Сентова, нині Родніковка. Потім ця тема мене зацікавила вже по завершенні університету. Я хотів писати дисертацію, але ніяк не міг обрати собі тему. Ну, виявилося, що тема обрала мене. Будучи вчителем, да, я ще вчитель з великим стажем, 13 років основним місцем роботи була посада вчителя історії та правознавства Первозванівської школи, село Первозванівка, це Кіровоградська область, Кіровоградський район. Мені запропонували взяти участь у конференції, мене знову-таки ця тема зацікавила. Ось повстанці, отамани, вони здавалися, знаєте, мені такими романтичними, такими цікавими, харизматичними особистостями. Я почав читати на цю тему, і я тут знайшов одну таку невідповідність. Чомусь вони були занадто ідеалізовані. Я не розумів дуже часто, чому їх ось ідеалізують, коли більше про них дізнався, про цих людей. І потім постала проблема, чи є ось ідеальним цей український повстанський рух. Чому повстанців було багато, а вони не зуміли об'єднатися? Чому вони виступали проти влади Української Народної Республіки? Чому вони конфліктували один з одним? І головне, чому така велика кількість повстанців, велика кількість повстань не переросла у позитивний для української революції результат. І в результаті оце питання мене, у нас є такий вираз, мучило. І врешті-решт, коли я приїхав в місто Дніпро, хотів захищати дисертацію, то мій науковий керівник Світленко Сергій Іванович, це було в Дніпропетровському національному університеті, імені Олеся Гончара, запропонував мені цю тему. Тему Отаманщина як суспільний феномен української революції періоду директорії. Я зрадів, погодився, бо на той час я вже мав декілька статей на цю тему, написаних мною, читав багато книжок, але саме робота в ДНУ, написання дисертації наукової роботи в Дніпропетровську, вже дозволило мені створити цю книгу «Українська отаманщина». Це унікальна світлина. На ній, чому саме вона потрапила на обкладинку? На цій світлині є, я зараз можу показати, хто де. Значить, треба дивитися ось на дальній снімок. Тут є Симон Петлюра і є ось атаман цих хлопців Юхим Божко. І є оця дивізія, яка називалася «Запорозька Січ». Це фото зроблено влітку 19-го року на фоні українських хат. Такі колоритні українські персонажі. І тому саме її я виніс на обкладинку. Тобто вона символізує Отаманщину. Запорізька Січ – це була був добровільний загін, утворений дуже цікавою постаттю Юхимом Божком. Тут він в глибині кадру, який мріє відродити Запорізьку Січ. Ці хлопці були дуже хоробрими, але вони не завжди були дисциплінованими, і вони мріяли не про те, щоб створити регулярну армію, а бути такою, знаєте собі, складовою частинкою Запорозької Січі. Тобто була така повстанська частина, яка слухала свого командира, але не слухала наказів інших керівників. І, відповідно, вона стала символом Отаманщини героїчної,
але, на жаль, трагічної сторінки української історії. Вони були дуже хоробрими, відзначалися в боях, але погано взаємодіяли з іншими частинами і нерідко піднімали бунти в умовах військового часу проти влади. І саме тому ось ця фото було винесено на обкладинку, бо воно найбільш колоритне. І по великому рахунку ця історія Запорозької Січі є символом української Отаманщини. Насправді ось ці теми української революції, вони є дуже популярними. Українська революція саме оцього періоду, столітньої давнини, 17-21 років. У нас вони ще називаються по-іншому перші визвольні змагання. Найбільша кількість дисертацій саме присвячена цьому періоду. Тому він у нас є в Україні, ну, на Дніпрянській Україні достатньо висвітлений. І ви знаєте, він не поступається за популярністю саме подіям, пов'язаним з Другою світовою війною і з визвольними змаганнями УПА. Але є декілька, є безумовно такі білі плями в нашій історії, і ось одним з них є така українська Отаманщина. Хоча треба сказати, що найпершими досліджувати це явище, саме досліджувати, почали діаспорні історики, які мешкали в Канаді, в США, в Західній Німеччині, зокрема Матвій Стахів в Торонто, це український історик, написав 9-томну історію України у добу директорії УНР і першим насамперед дуже якісно написав про Отаманщину. Але незважаючи на те, що інформації багато, все одно треба поглиблювати ці знання, тому що в головах моїх співвітчизників, українців, більше все-таки ще є пам'ять про жовтневу революцію. 17-й рік, більшовицька революція, Ленін, а ці люди, вони, ну, залишаються маловідомо, особливо старшому поколінню. У нашому місті був такий невеличкий скандал, що мешканці вулиці Котовського, це червоний командир, колишній кримінальний злочинець, ми вирішили поміняти цю вулицю, згідно закону про декомунізацію, на вулицю Симона Петлюри, і люди обурилися. Вони казали, ми не хочемо бути петлюрівцями, ми хочемо бути котовцями. Змієте, дуже багато на оцих повстанців більшовики вилили бруду, зокрема називали їх бандитами, політичними бандитами. І зараз задача нашого покоління – відновити пам'ять про цих людей, про повстанців, але не треба їх ось ідеалізувати. Тому що насправді оці хлопці були дуже часто дуже хоробрими, але не завжди були дисциплінованими і не вміли поєднувати ось особисті амбіції з ідеями держави в цілому. І саме моя книга про це. Її гасло таке: будьмо атаманами, але не хворіємо на Отаманщину. Що означає хворіти на Отаманщину? Це невміння узгоджувати свої амбіції з загальнонаціональними цілями і невміння підпорядковуватися, бажання тільки командувати, але невміння підлягати. Ось фактично тому з 1919 року оцей термін Отаманщина, він дуже активним є в українській історичній і навіть уже політичній думці. І є таким відомим, що навіть його використав митрополит Андрій Шептицький. В діаспорі, до речі, здається, в Нью-Йорку була написана книга Олександром Вишнівським «Спогадів. Повстанські рухи Отаманщина». І фактично оці книги спонукали мене до роздумів, і мені хотілося написати на цю тему, але при цьому використати не тільки спогади, але й використати документи, що дуже важливо. І тому що спогади, ви ж розумієте, суб'єктивно, один пам'ятає так, інший пам'ятає так, і треба було дійсно підняти великий масив документів, що мені, в принципі, і вдалося зробити. І тому і критики моєї книги, а такі є, і шанувальники, таких, слава Богу, більше, відзначають дуже потужну, джерельну і документальну базу, яку мені вдалося, ну, такому, освоїти при підготовці цієї книги. Мені приємно, що коли я написав цю книгу, то мене критикували і шанувальники Петлюри, і його прихильники.
Тобто це означає, що образ Петлюри здався ось об'єктивним. Шанувальники казали, що я занадто багато провини, точніше, противники казали, що я його намагався обілити, а його шанувальники сказали, що я багато вини поклав на нього. Насправді, безумовно, хоча, до речі, коли у цій топонімічній комісії нашого міста, це по вулиці, зрозуміло, Катовці або Петлюрівці, я виступив на захист Симона Петлюри, бо, перш за все, Симон Петлюра – це український державник. Це людина, яка будувала українську державу. До речі, в цьому році, 14 жовтня, у Вінниці буде відкрито йому пам'ятник. До речі, ви перші про це знаєте. Так, так, так. Вінниця, 14 жовтня, пам'ятник Симону Петлюрі. Але Симон Петлюра, як державник, він припускався, безумовно, помилок, як всі сучасники його, як Винниченко, Грушевський. Безумовно, це було. Він не був позбавлений ось особистих амбіцій. І треба сказати, що міг використовувати службове становище для ліквідації тих людей, які, скажімо так, мали конфлікти з ним, зокрема Петро Болбочан, знаменита історія про розстріл Петра Болбочана. Але, незважаючи на це, Симон Петлюра – це символ України і це людина, яка боролася за її незалежність, один з найвідоміших політиків. Він дуже часто приймав непопулярні рішення і знав, що за це отримує осуд історії, але брав на себе відповідальність. І от одна з помилок Симона Петлюри, він, до речі, це частково визнав, це була ота ставка на повстанських ватажків-отаманів. Тобто наприкінці 18-го, на початку 19-го років Симон Петлюра хотів будувати не регулярну, а саме повстанську армію на основі повстанських загонів. Він мав і тоді, коли в нього був вибір, або залишити при керівництві війську регулярників, тобто колишніх царських офіцерів, які, скажімо так, а серед них були такі симпатики армії УНР і ось української державності, чи все-таки поставити ставку на керівників повстанських загонів, то він зробив ставку на повстанців. І треба сказати, що ця ставка себе не виправдала, хоча Симон Петлюра протягом всього 1919 року все-таки повстанцям симпатизував. Тому і врешті-решт він визнав, що ось Атаманщина себе не виправдала, хоча на певному етапі вона зіграла роль важливу і в тому, що допомогла повалити гетьмана, і в тому, що Симон Петлюра не допустив до влади Володимира Кириловича Винниченка, мого земляка, і не дав йому реалізувати, на думку Петлюри, свою прорадянську програму. В той же час треба зазначити, що всі ті, кого Петлюра висував на посади, кому давав повноваження, гроші, військо, вони повставали проти нього. І в цьому була його трагедія. Зокрема, той Юхим Башко, якого ми бачили на світлині, який хотів відновити Запорозьку Січ, і близька до Петлюри людина Омелян Волох, вони 6 грудня 19-го року підняли повстання проти нього, вкрали державну скарбницю, розвалили армію, перейшли на бік більшовиків, і фактично ось підвели підсумок тій сумній історії. І ще один момент, Петлюра і Отаманщина, процес Шварцбарда, коли Шварцбард вбив Петлюру в 26-му році на вулицях Парижа. І під час судового процесу основне було обвинувачення Петлюрі, що він не міг контролювати своїх військових, підлеглих, принаймні номінально, йому атаманів. Тому ось, незважаючи на те, що Симон Петлюра – це державний діяч, але в тому такий ось український, який дійсно її будував, її захищав на міжнародній арені, підносив імідж України, намагався будь-якою ціною зберегти державність, але помилки були, і помилки фатальні, і в тому числі коштували життя як мирним мешканцям, так і йому самому. Сюрпризи, безумовно, були. Наприклад, сюрприз полягав в тому, що я не думав, що ось настільки різними були оці українські повстанські ватажки. Я думав так, що дивіться, що ось є один напрям, є Симон Петлюра, і є повстанські ватажки, які, в принципі, мають одну ідею – боротися нерегулярними військовими частинами, боротися за незалежну Україну, і чомусь їм не подобалась влада. Коли я почав копати ось постаті цих атаманів, то я їх поділив на 4 типи. Вони виявилися ще більш різними, ніж я думав.
Тому в книзі у мене вони діляться на 2-4 великі групи. Це ті, хто захоплювався Запорозькою Січчю, як Башко. Це ті, хто становили військову опозицію. Це ті, хто просто не хотіли вирушати на фронт, а вешталися в тилу. І четверта група – це люди, які хотіли воювати за ОНР, тільки не в складі регулярної армії. Тобто оці чотири групи були дуже різних людей, і я не думав, що вони настільки між собою різні, оці українські повстанці. І плюс я ще не включаю до теми Атаманщини, до поняття Атаманщини, Махновщину. Чому? Тому що Махно, на відміну від тих, кого я назвав, там Григорєва, Башка, Волоха, там, Зеленого, Біденка, Махно ніколи не визнавав себе підлеглим армії УНР. А ці люди визнавали. Ну і плюс були ще деякі окремі цікаві епізоди. Я не думав, що вийду на те, що буду розрізняти Отаманщину і повстанський рух. Але все-таки довелося розрізняти. Під повстанським рухом розуміється все-таки боротьба на підтримку української державності. А під Отаманщиною це відхилення від тої риси державотворення, все-таки боротьбу за свої вузько-локальні або ось егоїстичні інтереси. Ну і плюс ще дійсно мною були відкриті такі факти, що дійсно директорія виділяла гроші на підтримку отаманів, до того і були знайдені документи мною. Ну і ще один цікавий момент, що кожен член директорії, майже, ну принаймні Петлюра мав свої загони підпорядковані йому, далі Андрієвський, Макаренко, принаймні з 5 членів директорії троє мали загони отаманів підпорядкованих тільки їм. І відповідно навіть Верховне командування не могло їм наказати безпосередньо, а вони мали наказувати через політиків або через окремих керівників, або просили, щоб тільки Семен Петлюра дав ці накази. Ну і тому це певною мірою була така несподіванка. Ну і несподіванкою була сама фраза Петлюри про те, що він фактично визнає свою причетність до Отаманщини безпосередньо. І знаєте, тут фраза є така гарна, що він просто такого історика Валерія Солдатенка, Петлюра, не розрахував, якого джина він випустив з пляшки. Тобто, ви розумієте, він дав їм повноваження, але не зумів потім їх контролювати. Ну і взагалі, в мене був тоді висновок такий, певною мірою неочікувано було для мене, завжди звинувачували владу у тому, що, мовляв, вона не зуміла зорганізувати повстанців. По великому рахунку, я не знаю, чи була б особистість, яка б зуміла їх зорганізувати. Зорганізувати їх можна було тільки одним чином. Так, як це робив Лев Троцький. До речі, подібне явище до Отаманщини в армії УНР було у Червоній армії, партизанщина. Так само не послав повстанських ватажків. Так от Троцький їх або знищував, або, ну, скажімо так, знаходив привід усунути від посади і потім знищити. Тому ось це такі дуже цікаві моменти, які були мною виявлені під час цього. Ну і знову таки підтвердили, що ці люди дуже різні і не можна всіх повстанців характеризувати ось однаково. Тобто до кожного треба підходити індивідуально і визначати його внесок в розвиток української революції. Зараз, до речі, у нас вийшла друга книга цікава, це колективна монографія, до якої я причетний, має чудову назву «Війна з державою чи за державу. Селянський повстанський рух в Україні 17-20-21 років». Яка продовжує цю тему і глибше висвітлює це явище. Тут 9 істориків пишуть і один з них я. Я хочу, щоб люди цю книжку читали. І насамперед для чого? Щоб позбавлятися певною мірою стереотипів, які є про цей період. І щоб люди не робили узагальнень стосовно того, що всі повстанці добрі, чи всі повстанці погані. Треба внесок кожного з них у ці події визначати індивідуально. І, зокрема, щоб ми позбавлялися ярликів, відповідно, і не вішали всю провину за поразку української революції тільки на її керманичів. Немало було людей, які, знаєте, з розпаленим до гарту патріотизму, які більше шкодили, ніж приносили користь. Тому гасло цієї книги «Будьмо атаманами, але не хворім на Отаманщину», тобто «Будьмо лідерами, але вміємо узгоджувати свої дії з іншими лідерами». І ще одне гасло «Патріотизм треба поєднувати зі здоровим глуздом, а ось історичну романтику
поєднувати з вимогами сучасності. Що, до речі, не зробив Юхим Божко, який у нас Запорізькою Січчю на обкладинці цієї книги. Це, в принципі, і ще одна головна ідея, ви знаєте, цієї книги. Мій друг, вояк 93-ї бригади, кандидат історичних наук Олег Анатолійович Репан, запропонував мені в Дніпрі провести презентацію книги на тему «Добровольчі батальйони 20-го, початку 21-го століття. Спільне і відмінне». І ми з ним дійшли висновку, що українська нація подорослішала і взаємодія між добровольчими батальйонами і регулярною армією є набагато кращою в 21-му столітті, ніж вона була в столітті 20-му. І ще один дуже важливий урок цієї книги, що жоден з українських повстанських атаманів не перейшов на бік Новоросії, на бік тих, хто приходив сюди з єдиною неділимою Росією. Дійсно, варто, дуже важливо в цій темі, да, так от ми з Олегом тоді дали висновок, мені була цікава його оцінка як історика і як вояка. І ми зробили висновок, що ось на даному, у цій війні Котаманщини набагато менше. А стосовно Сілька Струка, да, я згадав про нього, почав говорити, це був український повстанець, єдиний, який перейшов на бік білих, але лише тимчасово і стратегічних міркувань. Потім він, коли білі ослабли, він знову підняв синьо-жовтий прапор і продовжив боротьбу за незалежну Україну. Це був Осілько Струк. Тому оці уроки історії, вони для нас дуже важливі. І мусимо їх враховувати для того, щоб навчитися узгоджувати свої егоїстичні інтереси, особисті, локальні, корпоративні, загальнодержавними. На жаль, проблема Отаманщини в Україні ще не подолана. У нас три православні конфесії, у нас більше 200 політичних партій, у нас є дрібні фракції, які не мають ідеології, але мають своїх лідерів та отаманщиків. Добровольчі батальйони є ті, які хоробро воюють на фронтах, а є, на жаль, ті, які займаються своїми справами в тилу. Тому це той урок історії, який Україна повинна засвоїти. І ось моя книга є певною мірою ліками від цього. Ви знаєте, коли я її писав, я сам для себе зрозумів, що я став більш дисциплінованим і свої особисті амбіції намагаюсь вгамувати, коли йдеться про спільні цілі. У цьому і тому хочеться, безумовно, щоб такі книги люди читали, і мені приємно, що книга користується популярністю, зокрема, готується скоро вже четверте видання, спочатку вона була тільки на території області поширена, потім мені замовило Міністерство культури тиражем більшим, і зараз директор видавництва до мене звернулася з пропозицією написати, видати її ще в четвертий раз. Ну і невдовзі вийде моя нова книга, називається вона «Котаманщина і повстанський рух». Там, де будуть матеріали, які не ввійшли до книги «Українська атаманщина», там, де я розвиваю цю тему, але вже не як окрема книга, а це будуть статті, написані мною за 5 років. Але в той же час вони будуть чітко спрямовані на цю проблему і певною мірою будуть поєднані тематично. Добре, Вільяме. Дуже вам дякую. Да, я вам дуже дякую. До побачення. Скидайте, я вам перекину фото. Дуже приємно. Мені дуже тішить ваша увага. Це я вперше давав інтерв'ю для Канади. І взагалі вперше моє інтерв'ю закордонне. Я дуже вам дякую. Дуже радий. До побачення.